Репрофайлінг облігацій внутрішньої державної позики. Що це таке, і навіщо його проводити? Про таке сьогодні говорив кабінет міністрів. Переконував, що це необхідний для України. Процес міністр фінансів Олександр Данилюк. Він пояснив, погасити ОВДП у близькій перспективі Україна не зможе. Внутрішні борги треба реструктуризувати так само, як це зробили з зовнішніми. Так званий репрофайлінг у нас зараз є величезний. Портфель ОВГЗ ОВДП, який історично був випущений міністерством фінансів, і зараз знаходиться у національному банку. Портфелі Нацбанку цінних паперів на 361 мільярд гривень, обміну підлягають облігації на 220 мільярдів. Тоді як умови обігу цінних паперів на суму близько 141 мільярда змінювати не будуть ні терміну їхнього погашення, ні процентних ставок. У рамках боргової операції випустять нові довгострокові облігації на 75 мільярдів гривень і довгострокові інфляційні на 145 мільярдів. Все номіналом в тисячу гривень. Термін обігу цінних паперів від 7 років до 31 одного. Від 7 до 31 року облігації розраховувалися, і дизайн облігацій був створений з ціллю мати рівномірний графік погашення орієнтовно протягом 12 мільярдів гривень кожного року, що зменшить суттєве ризик рефінансування. Згідно з рішенням уряду, накопичений і не виплачений купонний дохід по облігаціях сплатять лише тоді, коли спливатиме термін погашення ОВДП. Маємо запровадити більш ліберальний підхід щодо валютного регулювання. Це те, що очікує бізнес. Я це дуже впливає на економічний ріст, тому нам дуже важливо, щоб ми тут знайшли повне порозуміння. Реструктуризований внутрішній борг планують погасити у 2047 році. Щороку державі для цього доведеться витрачати по 13 мільярдів гривень.